У мене не раз приходили такі думки на Пасху, на це Воскресіння. Сьогодні, що би цікаво було, якби Ісус з'явився Пілату, тим розбійникам, які прибивали, і сказав «Шалом». Що би вони робили? Але даю сам собі відповідь, коли читаємо постійно оці читання, як Ісус з'являється своїм апостолам, своїм вибраним учням, які слухали Його, які ходили разом з Ним, які бачили чудеса, які творив Ісус. І як їм було важко увірити, що Він тут живий між ними. Коли вони бачили, як Його розпинали, як Його прибивали до Христа, як в кінці кінців Він схилив голову, помер, і поховали Його в гробі. І це все на їхніх очах сталося, і потім Ісус з'являється на різних місцях, як ми читаємо ці дні, і тим двом учням, які йшли до Емаусу, і тим апостолам, які зібралися в вечерніку, а не було з ними Фоми, і потім же тому же самому Фомі, говорив Фома, підійди до мене, вложи свої пальці в мої рани і руку в мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий. Бачимо, як їм було важко увірити, прийняти, що Ісус є живий. Це все якби таке, якби в сказці. Але це є реальність, тому що вони вже коли увірували дійсно, то вони вже не боялися нікого і нічого. Коли вони отримали вже ще дар Духа Святого, вони вийшли на площаді і всюди проповідували цього воскресшого Христа, якого безбожні своїми руками вбили. І хоч їм тим всім не подобалося, їх ув'язнили, їх бичували, але вони вже не перестали говорити. Вони готові були вже своє життя віддати, і віддали життя своє мученицьке, положили за віру, але ці правди вони вже проголошували всюди. І нам також, і ми люди, і нам також є властиво сумніватись. Кожній людині є властиво і мати страх, і сумніватись, і приходять ті сумніви, і треба їх розганяти, і треба боротись з ними. І що говорити нам, якщо навіть, як читав я колись Фоми Аквінського, який був наш в семінарії, в нашій покровитель семінарії, великий теолог, який написав «Суму теологіку», богословські труди, які вивчають в семінаріях, з його трудів учаться. І він раз воскликнув: «Господи, я не знаю, чи ти любиш мене, я не знаю, чи я люблю тебе, я не знаю до кінця, наскільки у мене є тої віри». Що такий великий теолог не боявся і не стіснявся признатись, просто як він відчуває, як він переживає. І в нас також є оці сумніви.
Лише сумніви, вони ще не є гріхом. Сумніви вже стають гріхом, то коли ти вже сприймаєш, ти вже стаєш на бік тих сумнівів, і ти вже починаєш других пересвідчувати в тому, що ні, це не може бути. Уже тоді ти заігруєш з дияволом, який тебе спокушує, а ти стаєш уже на його сторону темноти. Тому що сумніви потрібно розвіювати яким способом? Через молитву. Господи, додай мені віри, ти бачиш, що в мене якісь мучать мене сумніви. Шукати відповіді на свої сумніви в Святому Письмі, в першу чергу, як говориться, що Ісус, коли відкрив їм Святе Письмо, коли почав говорити, що про нього говорилося вже в Старому Завіті, у Мойсея і в других пророків, тоді їм якби відкрилися очі. Що ми читали і не розуміли? І так нам також потрібно молитись, перш за все, відкривати Святе Письмо, читати, якщо і це не допомагає, просити священника, просити єпископа, задавати питання. А що, я оцього не розумію, мені приходять сумніви. І шукати відповідь, так? Це праця, це є духовна праця. Віра не дається так просто готова на тарілочці. Віра – це є дар Божий, це якось сім'ячко, яке в собі має великий потенціал. Його кидаєш у землю, але потрібна праця до того, треба ту землю обробити. Потрібно є сонечко, потрібно є волога, потрібно є працювати над тим, щоб то зернятко взійшло і видало плід. І так само віру. Віру маємо помножати. Так само, як любов, як надію. Оці три кардинальні чесноти – віра, надія і любов – ми їх отримуємо при хрещенні, коли малесенька дитина на підставі віри батьків, хресних батьків, приймає хрещення. І під час цього хрещення вливається дитині оці дари, чесноти, віра, надія і любов. Але це, як я сказав, як чисте сім'ячко, яке має в собі велику потужність. Але їх треба розвивати. Бо ми знаємо, що навіть найкраще виборне сім'ячко, якщо його кинути в терня, або в кам'янистий ґрунт, або чого, воно завмре, зів'яне і не дасть плодів. І так з нашою вірою, і з нашою любов'ю, з нашою надією. Якщо людина не буде розвивати, не буде кожен день просити, Боже, укріпи мою віру. Боже, дай мені ту міцну любов до Тебе, до ближніх. Дай, щоб я сполягався у кожній ситуації на Тебе. Не на свої сили, не на свою мудрість. Ми можемо робити все, що від нас залежить, але довірятись Богу. І якщо ми в такий спосіб будемо розвивати ці чесноти, то диявол не зможе підрізати нам коріння, тому що ми будемо закладати на фундаменті міцному на Святому Письмі і на молитві. Отже, слухаючи Слово Боже, кожен раз тепер в цій октаві і потім далі, аж до зіслання Духа Святого, ми разом з апостолами укріпляємось у вірі і просимо Господа, щоб Він нас не залишав, щоб Він зміцнював нашу віру, тому що ми є слабкі, ми дуже слабкі.
І потребуємо Його допомогу, потребуємо силу Духа Святого, щоб нам допоміг Господь через Святого Духа зміцнити свою віру так, щоб ми, подібно як апостоли, були свідками віри, щоб ми могли і інших людей приводити з радістю до Бога. Амінь.